До вашої уваги шестирічне дерево турецького сорту шовковиці Анатолійська чорна. Її можна віднести також до середнього пізнього сроку дозрівання. Оце перший період розтягнутий. Перші дозрівають десь в першій декаді червня. Ну і розтягнути десь аж так до першої декади липня. Ягода досить велика, гарна, товарна. Багато антиоксидантів. Руки мастить здорово, але тим вона і корисна. Загруженість щорічна, дуже ясна, один із самих урожайних сортів. При правильній обрізці, з якою я вас буду знайомити надалі, дерево можна тримати в рамках 2 на 2 метри. І щорічно знімати досить гарний, потужний врожай корисних, смачних ягід.